Експериментуй разом з Taft. Выбирая наставника, я поверила. И она была единственной. Это был выбор из одного. Її вокальна підтримка, поради, професійні поради знадобилися навіть у моєму священницькому служінні. Я ніколи не ламаю своїх учасників, іду від природи. У мене глибинна повага до моїх двох півфіналістів. Тіна мать. Для мене це дуже важливо. Для мене це великі двері в мир милосердя, проницательності, не домінування, але взаємодії. Є річ, за яку я, мабуть, найбільше вдячний. Тіна дуже тонко відчуває ту межу, за яку я не можу приступити в виборі пісень. Знайти ту композицію, в якій би кожен з них прозвучав, було дуже складно. Це настільки могуче произведення, нічого монументальне. Залишити в історії музичний слід, цього дуже хотілося кожному з нас. Я дуже хотів би, щоб світ віри, особливо в цей день, розлився зі сцени. Команда Тіни Кароль. Катя Чілі, Олександр Клименко готуються до спільного номера із своїм наставником Стіною. І Тіна єдина, хто ще не визначився із суперфіналістом. Це станеться буквально за декілька хвилин, але той номер, який вони зараз готують для вас, це буде особливий номер, оскільки текст цього твору ви всі чудово знаєте. Я думаю, не тільки в нашій країні, а далеко і за межами нашої країни. Але те, як це буде виконано, повірте, вас це вражить. Отже, вразить. Олександр Клименко, Катя Чілі і Тіна Кароль. Thank you.
що стали на папері сумними рядами. Чому нас вітер не розвіяв степу я пилину? Чому нас лихо не приспало я малу дитину? Спонсор показу – компанія «Нова будова». Щасливі люди живуть в ЖК щасливими.